Різдво настільки важливе, що його навіть відзначали в радянських концтаборах. Одна з особливостей нашого українського Різдва – те, що його святкують в два різні дні, хоча ми з вами знаємо, що насправді Різдво є 25 грудня. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Chorus. And I'm your host, Мирослава Яремків. In today's episode, we'd like to talk about Ukrainian Christmas, its roots, traditions, ornaments, festive dishes, and deep meaning behind all of it. How it is intertwined with European Christmas symbols, yet has very unique customs and attributes. Unfortunately, not all traditions, carols, recipes, and costumes were handed down through generations, due to the totalitarian Soviet regime that tried to ban Christmas because of its religious and folk nature. But the resilience of one of the most important holidays of our nation overcame all artificial restrictions and transformations, and we can witness its blooming revival of traditions now. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so you don't miss our videos in future. Please welcome Ярослава Музиченко, ethnologist and research associate of National Center of Folk Culture Іван Гончар Museum. Українське Різдво – це водночас і самобутнє свято, і пов'язане з колом європейських народів. У нас багато спільних звичаїв, утім в Україні вони самобутні. Як і всюди, в Україні є різдвяна зірка. З нею українці ходять колядувати, співають різдвяні пісні, вітають господарів із великим святом. Також є солом'яний павук, якого плетуть перед Різдвом і чіпляють до стелі в домівках. Солом'яний павук символізує Всесвіт. Він є також у багатьох європейських народів. Також як хліборобський народ, де вирощується пшениця, ячмінь і овес, українці ставлять сніп пшениці або жита у своїх оселях перед Різдвом. Сьогодні він набрав вигляду такого деревця з колосочків, дуже гарного. Об'єднує українців на Різдво свята вечеря всієї родини, колядки і зірка. Зірки і на вікнах роблять у вигляді витинанок, і з зірками ходять колядники. Українське Різдво пройшло кілька етапів у своєму розвитку. Спершу це було дохристиянське свято на пошану сонцю. Потім з прийняттям християнства, звісно ж, це стало Різдво Ісуса Христа і багато пов'язаних з цим звичаїв. Це, зокрема, вертеп. Вертеп – це будиночок з ляльковим театром. Там були такі постаті, як Діва Марія, Йосип, сатрапи, Ірод, чорт, ангел, смерть, козак. З таким народним театром ляльковим ходили спочатку студенти Києво-Могилянської академії, а потім і майже всі церковні громади по Україні. А з 20 століттям вертеп набув вигляду ігрового театрального дійства, коли ролі грають люди, перевдягаються в чорта, в смерть, в козака, в ірода. Ось. І так програють історію народження Божої дитини. В радянські часи все пов'язане з Різдвом заборонили, тому що це релігійне свято, і воно відволікало від тріумфальної ходи в комунізм. Спочатку намагалися створити своє Різдво, червоне. Навіть придумали різні колядки, переписані із стародавніх українських, де йшлося про те, що перемагають біднота, багатих ми проженемо, прольються ріки крові. Ось. І Комсомольське Різдво називали це свято. Але потім побачили, що Різдво не замінити, і просто його заборонили, і створили нове свято Новий рік. Із своєю особливою кухнею, із особливими атрибутами, там бій курантів, Дід Мороз,
з подарунками. Але наприкінці 20 століття до нас знову повертається Різдво. І як тільки був знищений Радянський Союз, відразу це свято відновилося, буквально за кілька років. І сьогодні українці знову співають колядки, роблять різдвяні зірки, прикрашають оселю солом'яними павуками і різдвяними ялинками і допомагають один одному, тому що Різдво – це свято єднання, взаємодопомоги, примирення. Найголовніші свята українського календаря – це Великдень і Різдво. Різдво настільки важливе, що його навіть відзначали в радянських концтаборах. Ув'язні, політичні в'язні, яких ув'язнювали на Соловках, в Магадані, на Колимі, обов'язково в цей день знаходили можливість, щоб роздобути додаткові шматочки хліба, поділитися ними в Різдво і заспівати колядку. А в деяких бараках навіть намагалися зробити різдвяну зірку. І про його значення, цього свята різдвяного, свідчить і те, наскільки швидко воно відродилося в Україні. Зараз майже в кожній школі водять вертеп, готують вертепну виставу. Дуже багато фольклорних гуртів відроджують стародавні колядки. В музеях різдвяні експозиції будуються. Багато книг видано, створено багато документальних фільмів. Тому що це свято важливе, тому що воно єднає, тому що воно йде від душі. Next, please welcome Наталія Петрова, PhD in history, an associate professor of Faculty of History and Philosophy at Odessa Mečnikov National University. She will elaborate why Ukrainians are now celebrating Christmas on two separate dates and how the Soviet regime tried to wipe out Ukrainian carol tradition. Для українців, як і для більшості людей в різних країнах світу, Різдво є одним із головних свят. Але в нас є така особливість, що в Україні Різдво святкують в різні дні. Частина українців, які є греко-католиками, а також католиками, святкують його 25 грудня, а частина українців святкують його 7 січня. І, власне, це є однією з таких специфічних рис, власне, нашої культури, яка в тому числі зумовлена і нашим, на жаль, тоталітарним минулим. Тому що саме ця дата, 7 січня, вона була в тому числі нав'язана і, скажімо так, остаточно утверджена радянською владою. І вона мала на меті відірвати не тільки українців, а власне всіх тих, хто жив в Радянській імперії, в Радянському Союзі, від загальносвітових цінностей, в тому числі релігійних. Це одна з особливостей нашого українського Різдва. Те, що його святкують в два різні дні, хоча ми з вами знаємо, що насправді Різдво є 25 грудня. І навіть священні отці, ті, які проповідують і 7 січня читають Різдвяну службу проводять, вони говорять про те, що в усіх священних книгах написано про те, що Різдво є 25 грудня, а вони самі додають оці необхідні дні. І, власне, сьогодні в нашому суспільстві під час повномасштабної війни, яку сьогодні веде Росія проти України, точиться дискусія про те, коли ж святкувати Різдво і коли це буде правильно. І більшість українців саме сьогодні нарешті починає усвідомлювати, що потрібно святкувати цей день саме тоді, коли він є дійсно природнім. А природньо Різдво – це, власне, народження нового дня, нового сонця, яке природньо відбувається з 21 грудня, а за релігійними традиціями більшості країн, більшості християнства саме 25 грудня, власне, є прив'язаним до природнього руху календаря із руху природи і руху сонця. Як святкують Різдво? Незалежно від того, чи 25 грудня, чи 7 січня, є обов'язкові атрибути святкування Різдва. І для українців це звичай носити вечерю. Святий вечір з 24 на 25 грудня або з 6 на 7 січня.
Це вечір, коли готують кутю і готують 12 пісних страв. Як скажуть нам люди глибокорелігійні, за кількістю апостолів? А як скажуть ті, хто сповідує язичництво, за кількістю місяців у році? Але незалежно від того, чому, як люди вважають, вони обов'язково готують 12 пісних страв. В Україні немає однакового переліку цих страв, тому що це буде залежати від регіону. Південь, схід і захід будуть відрізнятися асортиментом цих страв. Переважно це будуть пироги, вареники з картоплею, з капустою, з грибами. Це можуть бути різні пісні страви, тушена капуста, але обов'язково пісні саме 6 січня або 24 грудня. І також саме перед Різдвом, тобто в цей передріздвяний вечір, в українців є давня традиція вшанування померлих предків. Власне, кутя та ритуальна страва, яка є основною на різдвяному столі, вона є поминальною стравою і дуже нагадує коливо, яке роздають під час похоронного обряду для вшанування і поминання. Власне, обов'язково готують кутю. І напередодні Різдва носять вечерю за померлих. Діти обов'язково виконують колядки. Це особливий жанр в українському фольклорі. В цих текстах прославляється народження Бога. Хоча найдавніші колядки, вони в собі містили сюжети про народження Сонця, бо богиня Коляда народжує Сонця. З приходом християнства вони частково трансформувалися в колядки, які прославляють народження Бога. І, власне, цей наратив є більш розповсюдженим. Але також треба розуміти, що за часів радянської тоталітарної системи, в принципі, заборонялись колядування і для того, щоб не потрапити до таких чорних списків дітей або взагалі навіть дорослих, якщо вони ходили колядувати, змінювалися тексти колядок. І в Державному архіві Одеської області, в унікальному фонді колекції Петра Трохимовича Маркушевського, відомого, знаного одеського фольклориста, який багато років разом з студентами записував тексти в різних регіонах України, ми зустрічаємо записані тексти колядок, в яких прославляється народження Леніна, так звані радянські колядки. Люди змушені були змінювати тексти для того, щоб, в принципі, робити традиційну річ, без якої вони не уявляли народження Нового року, так? Не уявляли цього свята, але текст традиційний вони не могли промовляти. Так радянська тоталітарна система знищувала нашу традиційність, намагалася знищувати нашу обрядовість, але в них це не вийшло. І тому сьогодні вже в незалежній Україні ми маємо сплеск відродження, в тому числі і колядок. Тих давніх текстів, які зберіглися на рівні родини. Сьогодні вони виходять на широкий загал, виконуються професійними і аматорськими колективами. І головні сюжети – це народження сонця, народження Бога, пробудження природи, народження Нового року, побажання щастя, добробуту, здоров'я і усіляких гараздів. Але серед циклу зимових свят є також те, що ми з вами звикли називати Новим роком. Для українців традиційно святкування Нового року було пов'язане не з 1 січня, а з Днем Маланки і Василя 13 і 14 січня, так званий Старий Новий рік. Це саме пов'язане саме з цим літосчисленням, так, яке було змінено. І, власне, в цій традиції є дуже яскраві приклади, які пов'язані, які можна порівняти з європейськими карнавалами. Але це такий традиційний наш народний карнавал, в якому є традиція маскування. Гурти зрядженими, в яких обов'язково є різні персонажі. Коза, ведмідь, може бути військовий, може бути циган. Саме як циган, а не ром, може бути єврей, тобто представники різних етносів, переодягнені в такі образи із масками, якими їх уявляли, наприклад, да, там жителі того чи іншого села. Вони ходили, обов'язково заходили до кожної оселі і вітали всіх з Новим роком. Вони виконували інші тексти.
саме привітального і характеру побажань – це щедрівки, тому що з 13 на 14 січня в українській традиції це так званий щедрий вечір, щедра кутя, тому що вже завершився піст і вже можна вживати власне скоромну їжу і вже більш багатий стіл накривається саме на цю вечерю. І тут є відмінність від різдвяних колядувань, де починали ходити обов'язково діти. Тут першим привітати з Новим роком, щедрувати мав хлопець або парубок, а потім вже могли ходити і дівчата. Власне, такі зимові традиції українців. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми переможемо і разом з усім цивілізованим світом повернемося до тих витоків святкування Різдва, які є логічними і більш традиційними святкування Різдва 25 грудня. А Новий рік, відповідно, маланкування і водіння кози буде відбуватися саме, власне, в трошки інший час. Але це не означає, що ми втратимо свої традиції. Головне, що все рівно залишиться традиція носити кутю, виконувати колядки і щедрівки. Вона просто зміститься на той реальний час, коли вона й мала б виконуватися за законами природи, суспільства, розвитку суспільства і, власне, релігійними канонами. Я всім бажаю щирого здоров'я, нашої перемоги, добробуту і світла в наших душах. Watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!